Саломе Зурабішвілі народилася у Парижі в сім'ї грузинських політичних емігрантів. Вона 30 років працювала дипломатом у МЗС Франції. Пізніше стала міністром закордонних справ Грузії. 13 років була в опозиції до влади країни. А сьогодні весь світ вітає її з перемогою на президентських виборах. І вперше на чолі Грузії стане жінка. Першою її привітала президент Литви Даля Грибаускайте. А потім і Петро Порошенко. У крісло президента Саломе офіційно сяде 16 грудня.